Слава Ісусу Христу! Сьогодні спробуємо відповісти на питання, чи молитва повинна бути довгою, чи молитва повинна бути короткою. Хтось відразу може відповісти, ну все залежить від обставин. Є час, може бути довга, нема часу, коротка. Є про що просити, можна довше. Нема забагато про що просити, можна коротше, і так далі. Один раз Христос сказав щось таке на гірній проповіді. «Коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погані, гадають, бо що за своєю велемовністю будуть вислухані». Це в одному місці так було сказано. А в іншому місці було сказано, щоб ми невпинно і завжди молилися і чували. І апостол Павло потім це повторить, щоб ми невпинно молилися. З цього навіть виникла така східна практика постійної молитви. То як повинно бути? Постійно молитися, довго молитися чи молитися коротко? Це тут, якщо так проаналізуємо ці слова, велемовність, багатослів'я. Ось тут, здається, є трошечки відповідь на це питання. Йдеться не про те, щоб ми, можливо, погані в тих часах Ісуса Христа, пробували своїх богів заговорити тими словами. Що більше слів, то краще. Ісус Христос протиставляється цій практиці поганській і говорить, що наш Бог не потребує інформації від вас про, не знаю, про що ви там хочете йому сказати, він так все знає. Він знає, про що ви будете просити, як, скільки і так далі. Богу потрібно щось інше. Богу потрібне ваше серце, ваша любов. І ця любов повинна бути вкладена в молитву. І тоді вже немає значення, довга вона. Хочете проявити свою любов до Бога довше, будь ласка, але не словами лише, а любов'ю, не велемовністю, а гарячим прагненням бути з Богом. Хочете коротше, будь ласка, хочете в тиші, будь ласка, але завжди це повинно бути з любові до Бога. Це повинно бути прагнення бути з тим, кого я люблю, так як Бог, який мене любить, завжди є зі мною. Ось це і є справжня молитва – бути в присутності Божій. Ось і думками, і через свою віру, і через свою молитву. Ось тоді ми насправді молимося, коли ми любимо Бога всім серцем, всією душею. І тут уже немає значення довга чи коротка. Ви дивитеся Кредо. Ще пророк Ісая задовго до Ісуса Христа сказав щось таке. Це в першому розділі його книги, тобто на самому початку. «Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаю від вас мої очі. Навіть коли примножуєте молитви ваші, я їх не чую. Руки ваші повні крові». Тобто люди, які мають руки в крові, образно говорячи, тобто ті люди, які мають якісь провини, які є лицемірами, які є грішниками і нібито звертають свою молитву до Бога, тобто немає там любові, немає там щирості, то такі молитви не будуть вислухані. Можуть бути довгі, невідомо скільки. Отже, щирість, любов, відкритість – це і є запорукою правильної молитви. Чи вона буде тривати 30 секунд, чи вона буде тривати 3 години, вже немає значення. Бо для тих, які люблять один одного, час нічого не вартий. Вони його не рахують. І ми, християни, теж не повинні дивитися на час, але на наше серце, яке повинно бути відкрите на Бога. Між іншим, у молитві.